меня тоже можно трошки чуть-чуть пенять. Вы, як ви все почуваєте? Я хочу, в принципі, ми граємо вже, які там, не передостанні, але вже під кінець, я знаю, що всі змучились, але я би хотів, щоб ви мені все, що у вас залишилось, щоб ви мені віддали. Разом зробимо. І все, єбану масорубку. Завантажені! Execution.
І я би цю пісню хотів присвятити, по-перше, Севастьяну і всім Loud Family, завдяки кому, в принципі, цей фестиваль є. Так що гарно вам дякую. Завантаження, дякую. І також я би хотів цю пісню присвятити хлопцям із ЛАМ. ЛАМ – це просто найкраще, що я чув, в принципі. Хлопці, велика вам подяка, ЛАМ! Incomplete perfection. Yeah.
тільки одну пісню дають час. Тому це остання пісня на сьогодні. Я присвячаю цю пісню всім вам, хто тут стоїть. Я вам щиро гарно дякую. Делиріум. Зробіть комусь больно, будь ласка. Остання пісня. Yeah.
Ребята, рад ваши отблески с кошельными поживлением. Крюсифарми Жанты! Якщо після такого ви вижили, і після такого ви розумієте, що відбувається довкола, то ви все-таки прийшли в правильне місце на правильний фестиваль завантаження. Ще раз ваші обласки! Crucify Gently! Так що, народ, чекайте новий альбом, чекайте повноформатний альбом, підтримуйте, хлопців їдуть в тур, величезний тур восени. Тому якщо не прогавте ще можливість потрапити на їхній сольний концерт. Я думаю, ви оцінили, побачили, що таке справжня важка музика. І як ви розумієте, якщо в вашому місці з'являться ці хлопці, то в вашому місці справді є прогресивні місця для виступу прогресивної, неймовірно важкої музики. Ще раз ваші обласки, Crucify Gently! Отак здавалося б, Закарпаття, Ужгород, а там таке от пекельне зло живе, музичне. Ще раз вам, ви молодці, вам обласки, шану, респект за те, що ви тримаєтесь тут до останнього. На цьому, звичайно, нічого ще не завершується. У нас ще є добрих півтори години для того, щоб тут вас розім'яти, розім'яти вам боки, для того, щоб ви могли вже дорвати свої горлянки до остаточної німоти, для того, щоб відходити від цього фестивалю ще кілька днів. Але це все буде згодом.